Ставте сплеск. Колос Ольга Степанівна, голова громадської організації «Рідний край». Перш за все, хочу щиро подякувати всім, хто відгукнувся на пропозицію і на запрошення прийняти участь у зборі коштів для закупівлі бронежилетів. Ми сьогодні всі знаємо, яка ситуація в нашій країні і яке забезпечення армії сьогодні. В першу чергу, хочу щиро і низько вдякуватися всім, хто здав 100 гривень, хто 150. Велику суму назбирали працівники «Тернопільводоканал», «Хоростківського заводу», підприємства «ЛЕВ», товариства «Ремпобутехніка», товариства «Інтеграл». Заліщицький район зібрав так само велику суму коштів. І сьогодні є представники з Заліщицького району, які готові й надалі долучатися до того, щоб нашу армію озброїти так, як озброєні армії сусідніх держав. Коли ми будемо озброєні, ніякий ворог, ніяка сатана не буде посягати на нашу цілісність і незалежність. Сьогодні, в першу чергу, бажаю тим, хто знаходиться в зоні АТО і хто поїде, повернутися додому живими. Ми тут чекаємо всіх і, в першу чергу, щоб вони були забезпечені тими вкрай необхідними речами. Звертаюся до всіх, у кого є гривня чи 5, 10 чи 20, приносьте ці гроші, перераховуйте ці гроші на рахунки тих структур, які насправді сьогодні допомагають армії. І допоможіть озброїти армію. Ніхто, окрім нас, цього зробити не зможе. Дякую.